Користуючись воском, фарбами та соломками, Ярослава із Верховинщини підтримує традицію створення великодніх писанок. Майстриня виросла у сім'ї, яка завжди дотримувалась всіх українських звичаїв у різних напрямках мистецтва. Із самого дитинства, розповідає жінка, уже виготовляла непрості роботи. Моя друга бабуся займалася більш рукоділлям. Вона ткала лижники, в'язала капчури. І, звичайно, мій перший гуцульський стрій був у 6 рочків. Хто знає йому ціну, це дуже дорого коштувало. І вона вже прививала любов до прекрасного. Проте із писанкарством Ярослава познайомилась тільки у 25 років. Та каже, сьогодні на Верховинщині це ремесло почало зникати, і майстрів залишилось дуже мало. Проте сама Ярослава уже освоїла чимало технік із писанкарства, якими активно сьогодні користується. Крапанки, дряпанки, мальованки, звичайно, така традиційна писанка, декорували круп'янка, декорували також бісером. От, наприклад, от така крапаночка. Цю крапаночку зробила моя донечка, якій 4 рочки. Дуже легенька і простенька техніка. Також жінка почала робити майстер-класи для усіх охочих, а надихнули її на це самі ж люди, які хотіли чогось навчитись у майстрині. Чому саме майстер-класи провожу я? Щоб більше привити любов до писанкарства. Бо приходять до мене різного віку люди, то вони багато хто казав, що просто пишу першу писанку. І мені здається, що набагато ліпше, коли ти сам сідаєш і пишеш те, що ти хочеш, чи вишиваєш, чи робиш силіночку собі сам. Невеличкий майстер-клас майстриня провела і для нас. Зокрема, вона розповіла про деталі створення писанки із соломки. Для цього, в першу чергу, потрібно мати дерев'яне яєчко-заготовку. На якому наносимо на простому яєчку, ось такому дерев'яному, ескіз майбутньої писанки. Після того необхідний такий інструмент, як канцелярський ніж, ножнички, звичайно, клей, і, можливо, дирокол, або є такі штампики, щоб вирізати ось такі кружельці. І, звичайно, основним у створенні такої писанки є самі соломки. Вони можуть бути із жита, пшениці та овесу. Від цього залежить природній колір робочого матеріалу, розповідає писанкарка. Також його випалюють, вибілюють в перекисі водню і, звичайно, фарбують анілінові барниками, такими, як для тканини. Ці всі пофарбовані у нас. Таку писанку, зізнається майстриня, потрібно робити майже тиждень, адже, незважаючи на маленький розмір яєчка, самої роботи із соломками чимало. Наносимо клей на ту частинку, яку ми хочемо заклеїти. Потім прикладаємо стрічку соломки. І, звичайно, треба зачекати, коли вона підсохне і приклеїться до дерев'яної заготовочки. Скільки десь часу? 2-3 хвилинки. І знову наступну частинку. Звичайно, зрізують нахил стебельця. Також майстриня займається ще чималою кількістю рукодільних мистецтв. Проте на часі, окрім писанок, готує ще й великодні пряники. На великодні ось такі, як я є зараз. Або такий топер для діток. Досить цікаво. Звичайно, рецептом пряників я ділюся з усіма охочими, тому що я вважаю, що хтось хоче працювати, то він знайде спосіб і можливість, і бажання. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».